Росія накопичує ракети і готується атакувати об'єкти критичної інфраструктури України, коли стане прохолодніше. Так стверджують в РНБО. Серед об'єктів, що в зоні ризику, мобільні вишки і вузли телефонного зв'язку. Адже на досвіді минулого року ми переконалися, що після зникнення електрики невдовзі зникає також інтернет і зв'язок. Що вигадали оператори на випадок блекауту, дізнавалася наша Ніна Коломієць. Так, я вас слухаю. Яке у вас питання? Цю фразу оператор цього контакт-центру кожен повторює по 100 разів на день. Сюди телефонують жителі Києва поскаржитися на неякісні комунальні послуги чи соціальні проблеми. Ми працюємо 24/7 для того, щоб влада знала про проблеми, які є в місті, ми повинні працювати безперебійно. Робота служби не припинялася ні у перші дні війни, ні під час масових повітряних атак по столиці, розповідає начальниця відділу. Приймати дзвінки та заявки операторам допомагає комп'ютерна програма. Тож контакт-центр має працювати, навіть коли вимикається світло. Контактний центр має можливість переходити на електрозабезпечення Київської міської державної адміністрації, резервне електрозабезпечення, має можливість підключення до генераторів, тому це безперебійна робота. Не через Wi-Fi працюється, а працюється через оптоволокно, тобто яке подається з інтернет-забезпеченням. Так само не має припинятися робота і під час повітряних тривог. Це укриття Київської міської державної адміністрації. А це кімната, де працюють наші оператори під час тривоги. Вона обладнана усіма засобами і що для цього потрібно. Як це – жити без зв'язку та інтернету українці відчули минулої осені і зими. Після масованих російських атак по енергетичних об'єктах зникало світло, не працювали мобільний зв'язок та інтернет. Люди годинами, а подекуди й днями лишалися буквально відрізаними від усього світу. Город без світла і без води. І, відповідно, ніякої зв'язку інтернету немає. Аби уникнути подібних ситуацій цьогоріч, мобільні оператори кілька місяців працювали над посиленням власної енергонезалежності. Ми закуповуємо стаціонарні генератори, встановлюємо батареї, купуємо мобільні генератори. По суті, план Б на випадок блекауту в операторів зв'язку приблизно однаковий. Це додаткові генератори та акумулятори, як альтернативні джерела енергії на випадок тривалих відключень світла. Ось цей величезний агрегат – насправді дизель-генераторна станція потужністю 500 кВт. Вона вмикається автоматично, коли в мережі зникає напруга. Вже зараз запасів пального у ній вистачить на 4 доби безперервної роботи. Тож у разі блекауту станція живитиме обладнання, яке забезпечує абонентів інтернетом і телефонним зв'язком. Запаси пального тут постійно поповнюють. Ті абоненти, які підключені до телекомустаткування, що знаходиться на таких майданчиках, вони якраз і матимуть можливість отримувати зв'язок під час блекаутів. По інших майданчиках вони забезпечуються резервним живленням за допомогою акумуляторних батарей. Як мінімум 3-4 години абоненти будуть зі зв'язком. Кілька тижнів тому Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, провела позапланові перевірки мобільних операторів. Порушення виявили в усіх компаніях. Там виникає дві суперечки. Перша суперечка пов'язана з тим, що чи на кожній базовій станції повинен бути генератор, чи деякі базові станції можуть живитися переносними генераторами. Коли здійснюється перевірка регулятором, то він вимагає, щоб кожна станція була цим забезпечена. Оператори повідомляють, що у них є мобільні бригади, які можуть, в залежності від регіону, де виникла більша проблема, направляти туди певну кількість бригад разом з цими пересувними генераторами для того, щоб надавати живлення для цих базових станцій. Простіше кажучи, зв'язок та інтернет можуть зникати у випадку потужних ворожих атак. Але представники мобільних операторів обіцяють якнайшвидше реагувати і повертати споживачам можливість бути на зв'язку. Відтак, подовго сидіти відрізаними від світу, як було минулої осені та зими, українцям не доведеться. Для критичних ситуацій, коли буде там більш тривала відсутність постачання, електрооператори мобільного зв'язку будуть обмежувати передачу даних,
робити її обрізаною для того, щоб мінімальна швидкість в 0,5 Мбіт давала можливість обмінюватися повідомленнями в месенджерах і залишатися буде також доступним голосовий зв'язок і смс-повідомлення. Щасливчиками, певно, можна назвати тих, хто в умовах тотальної хвилі популярності мобільного зв'язку не відмовився від використання стаціонарних телефонів. Такий апарат працюватиме незалежно від того, є напруга в мережі чи нема, адже він отримує живлення напряму не від електро, а від телефонної станції. З точки зору надійності, дійсно, то проводова технологія, вона дозволяє користуватися телефонним зв'язком у вас в квартирі чи в будинку, коли немає зовнішньої електрики. Відтік абонентської бази, він менший, ніж наші очікування були. Тому якби більше людей все ж таки залишають стаціонарний телефон в якості альтернативного засобу зв'язку. Ще один важливий момент для розуміння. Що більше ворог атакуватиме Україну, то більше додаткових витрат буде в компанії. На ремонт, пальне для генераторів. Якщо таких витрат буде аж надто багато, ймовірно, частково компенсувати їх доведеться і безпосередньо абонентам. Наприклад, за минулий період осінньо-зимовий ми спалили 700 тисяч літрів дизельного пального для того, щоб підтримувати зв'язок під час блекаутів. Цікавий розрахунок, там нещодавно зробили, що в деяких майданчиках, насправді, якщо буде інтенсивність блекаутів, як минулого року, то там за цей період всю абонентну плату, яку ми будемо отримувати з абонентів, ми будемо витрачати на дизпаливо і плюс ще 50% зверху доплачувати. Який оператор і скільки часу зможе підтримувати безперебійну роботу мереж у вашому будинку в разі відключень, незабаром можна буде перевірити на спеціальній карті, обіцяють у Мінцифри. Плюс не варто забувати про пункти незламності. Їх уже активно розгортають по всій країні. Там за потреби можна зарядити телефон і скористатися інтернетом. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».